Простір підтримки для жінок під назвою «Важлива» відкрили у Знам'янці. Тут відвідувачки, як місцеві, так і з числа ВПО, зможуть отримати психологічну підтримку, консультації щодо працевлаштування та кар'єрного росту. Також передбачені різноманітні комунікаційні та освітні заходи. Такі простори вже діють в Олександрії та Приютівці. Відкрили їх у рамках проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», що фінансується урядом Великої Британії, впроваджується організацією «ПАКТ» та Олександрійським гендерним центром. Це буде психологічна підтримка, консультації коуча, ментора, тобто це кар'єрні консультації. Також це комунікаційні заходи, такі як майстер-класи, тренінги і таке інше, як для дорослих, так і для дітей. І планується благодійна складова через те, що ми співпрацюємо з громадськими організаціями міста, які долучаються до допомоги ЗСУ.